Айтівець Олександр Плясун отримує від волонтерів відзнаку за допомогу українським воїнам. Можна оператор. Дякую. Сувенір з гірзою підготували для спонсорів, які задонатили від 10 тисяч гривень. Буде стояти в офісі, їм буде нагадувати те, що ми співпрацюємо з ангаром, і буде всім нагадувати, що потрібно донатити. Мету зібрати 10 мільйонів гривень для бійців волонтери реалізували за 3 місяці, хоча розраховували встигнути за 2. Найбільший донат був більше 1 мільйона гривень від однієї. Ця людина захотіла залишитися анонімним донатором. Знаю, найменший донат – це 4 копійки. Роман Невестенко-Домбровський влаштував кілька зборів та лотерей у соцмережах. Це допомогло накопичити понад 200 тисяч. Різні вийшли суми. Одна – 80 тисяч ми зібрали в перший раз, другий був менший. Ми розігрували українську косметику, там було 45 тисяч. І останній збір такий був там солянка, то там ми зібрали 65 тисяч гривень. Сьогодні забрали свою гільзу. Завдяки збору «Пора міняти долари» військові отримують те, що вони просили для ефективної боротьби з росіянами. Загалом волонтери зможуть закрити понад 60 запитів з фронту. За ці кошти вдалося купити уже близько 20 дронів, буде більше 17 автівок, тактична медицина, там овер 1000 турнікетів. Ці всі речі йдуть на різні військові частини, на різні напрямки, але в зону бойових дій. Від початку повномасштабного вторгнення волонтерський штаб зібрав для українських захисників понад 70 мільйонів гривень. Невдовзі планують оголосити новий збір, адже військові постійно потребують техніки та коліс. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».